Друзі, ми вас раді запросити на останню гру сьогоднішнього вечора між командами першої 3-3. Нептун також пригальмував трішечки. Це пов'язано з Юрієм Ворощуком і рештою хлопців Ворощуку ближній кут магазині. Степана Курдила пробиває, Степан, гол, 1-0! Совцер виходить вперед, чудово! Може пробити поворота. Порушення право. Хороший удар по центру воріт, добивання Гайдар. Ще одна спроба падіння без фол. Це вже така історія. Передача на колі Сліченка. Той може пробити лівою над поперечку. Зараз Колісниченко по центру воріт пробиває. Ось ці різючі удари середніх дистанцій від гравців Совсерва змушують Інкоро та її уболівальників нервувати. Атака! О! Знову атаки. Дуже впевнено відкривається в центральну зону. Чухна. Прострілити можна лівою. Магеровський на добиванні. Не знайшлося. Остапа Горона, правда, і контратак від Інкоре не увінчалася успіхом. Горощук. Чухна. Пробиває гол. 2-0. Що ж творить Совсер? Зараз Сомбра вболіває, зокрема. Дуже фанно скористався незлагодженістю в діях захисту представників команди Віталія Танського. Тут дає свисток Роман Хомляк та демонструє гірчичник Остапу Горон. Зараз знову. Друзі, повертаємось на другий тайм цікавої зустрічі останнього поєдинку сьогоднішнього ярового дня. Компенсував свою втрату і важко. Зустрічі проти Рінбіту двічі. Не здобув перемоги у своєму наступному поєдинку. Тобто шанси Сомбру через Микиту Кіпу. Той на Остапа Горона. Може пробити поворотом або ж віддати передачу. Ця трибуна задіяна тіфозі командою Зінкоре. Колісніченко залишає м'яч на Гайдера. Той пробиває у стійку. Ну, не знаю, за яких передумов можуть потішити свою публіку під опічним Віталія Танського. За рахунок голів, і це вдається і важко. 2-1. Чудово зараз синьому полотном розіграли за допомогою. Тоді як змінив тактику, використовуючи. Атака, удар! Поперечко рятує. Атакує Горощук, без фолу у нього відбирають м'яч. Гайдар на ударній позиції, поперечка! Дячу, передача ліворуч. Прострілу ми не побачили, оскільки у захисті відпрацювали. Білочок за підсумками регулярного чемпіонату. Юрій Хавер, дякую усім за цю гру. Я також хочу подякувати кожному з вас, що були разом із нами протягом 19-ї години і до 22-ї 10. Цей вечір для вас свідком.